Рейдерське захоплення. Тільки так може назвати власниця орендованого підвалу житлового будинку в центрі Ужгорода на вулиці Волошина 8 те, що відбувається. Жінка вже 2 роки відвідує судові засідання, де позивач, власниця однієї із квартир будинку, намагається визнати укладений договір оренди з Ужгородською міською радою недійсним. Я взяла в оренду у 2003 році, тому що це потрібно було для обслуговування магазину, отоплювати магазин. Сьогодні підвал використовується як котельня для обігріву магазину відповідача. Жінка каже, щомісяця сплачує в міський бюджет визначену суму згідно з договором оренди. Законність договору, строк дії якого закінчується у 2018 році, підтверджує і представник міської ради в судовому засіданні. Міська рада та департамент міського господарства вважає позивні вимоги позивача незаконними, жодним чином не обґрунтовані. Позивачам не додано жодних доказів, що це приміщення є допоміжним. Договір, укладений з товариством з обмеженою відповідальністю, хазяйка є законним, оскільки приміщення, в даному приміщенні знаходиться котельня, яка обслуговує магазин. Мотиви позивача, якою виступає те, що одіозного екс-депутата Павла Маярчика, зводяться до визнання підвалу допоміжним приміщенням загального користування для власників багатоквартирного будинку, оскільки в ньому знаходиться насос для підсилення тиску води. Його ж, за словами представників відповідача, встановили всупереч волі орендаря, а позивач придбала квартиру в будинку набагато пізніше, ніж було укладено договір оренди, тож ніяких підстав вважати його незаконним немає. Позивачка стала власницею квартири в будинку у 2005 році, тобто значно пізніше, ніж був укладений договір оренди. У судовому засіданні сторони висловили свої доводи по суті справи. Заслухавши їх, суд ухвалив витребувати на наступне засідання оригінали всіх документів, на які опираються представники відповідача, зокрема департамент міського господарства. Наступне ж засідання має відбутись 12 вересня.